На цьому Летичівському підприємстві п'ятий рік виготовляє дитячий одяг на експорт. Його директорка розповідає, через блекаути зривають усі домовленості з закордонними партнерами. За кордоном не всі розуміють, що в Україні війна, і вони хочуть в терміни продукцію. Менеджера викручуються ситуації, трошечки переносять терміни. Директорка каже, всі розуміють, що в країні війна, потрібно пристосовуватися до ситуації, і всі готові потерпіти. Та графіки відключень електрики хаотичні, організувати робочий процес за таких умов неможливо, а виконувати замовлення необхідно. Наболіло, накипіло, люди не дають людям працювати взагалі. Ми згодні вийти на 5-ту ранку, побути до 11-ї. Не подобається вам так, добре, дайте нам 6-ї вечора до 12-ї вечора. Я повезу людей вночі. Ну, вийдемо на ніч. Директорка розповідає про останній графік знеструмлень. 2 є, 6 нема. Ну, вони ж навіть і цього графіка не дотримуються. За її словами, данські інвестори пішли на зустріч, обіцяли заплатити за майже повний робочий день працівникам, які годинами сидять на підприємстві в очікуванні електрики. Однак, каже, це не може тривати довго, тож фабрика може втратити замовлення своїх європейських бізнес-партнерів, а працівники – роботу. Тут працюють половина місцевих, решта приїжджають з ближніх сіл та Літина Вінницької області. Це вже 50, більше як 50 людей втрачають роботу. Зовсім втрачають роботу. Є жіночки з двома, з трьома дітьми, які їдуть сюди за 45 кілометрів, щоб заробити, бо в Літині так само немає роботи. Працівниця Світлана приїздить на роботу з Літина. Каже, щодня на дорогу витрачає 100 гривень. Але без електрики, ну, що будеш робити? Включиться, там на 20 хвилин включилось, пошили, нас завезли додому. З'явилося, да, на півгодини світло, прочекали 6 годин. Нічого не встигли ми зробити. Ми ж залежимо від того, що від виробітку. Що ми зробили, то ми заробили. Працівниця Людмила розповідає, це підприємство єдине в Летичеві, куди жінка перед пенсійного віку змогла офіційно працевлаштуватися. Мені треба ще пенсію заробити і взагалі. А молодим де робити? Ось дітьми, діти, жінки з дітьми. Їдуть на 2 години, а дають 40 хвилин тільки часу. Вони тут просиділи, промерзли і розвернулися, і поїхали додому. Ні в одному районі такого. Дзвонимо до Вдаражню, в Синяву, в Вінницю, в Хмельницький. А було і сутки. У нас за 12 годин було тільки час, ще 2 світло. Наладчик обладнання на підприємстві Василь розповідає, через перебої в мережі живлення дорогі машини виходять з ладу. Горять мотори, горять приводка. Ми спеціально, світло закінчилось, ми виключаємо всі тумблера, тому що вони як включають, ну, 4-5 раз включилось-виключилось, ну, якби бликає. У Летичівському розподілі електромереж дотримання графіків не коментують, радять звернутися в обленерго. Технічний директор цієї організації Олексій Філіпчук каже, все залежить від потужностей, які регіонам надає «Укренерго». Ситуація в Летичеві, вона не є окремою. Якщо взяти загальний об'єм, який ми споживали в аналогічний період минулого року, то він складав порядка 500 мегаватт на область. Тому на зараз доведений ліміт менше 50%. У зв'язку з цим нам необхідно вводити обмеження. Промисловість, вони більш енергоємні, зупинені в цьому виробництві. При цьому обмеженні ми маємо порядка зараз 100 мегаватт, це відноситься до критичної інфраструктури, це лікарні, водозабезпечення, каналізаційні господарства, котельні на опалення, соціально важливі об'єкти. Доведений ліміт досить жорсткий. Коли ситуація була така досить оптимістична, ми застосовували графіки, які дозволяли нам робити варіацію 4x4. Обмеження додаткові досить великі, нам одночасно 4 черг доводиться вводити в 3. У зв'язку з цим ми можемо забезпечити лише електропостачання з графіком 2 години через 6. За його словами, графіків можуть не дотримуватися ще й через поламки обладнання. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.